Сальмонельоз – це гостре інфекційне захворювання, що виникає в людини, яка з'їла продукт, заражений мікроорганізмами із роду сальмонел. Сальмонела має здатність не тільки добре зберігатись, а й розмножуватись у продуктах харчування. А гине вона при температурі 80 градусів через 2-3 хвилини варіння. Порушення саме цієї умови найчастіше і спричиняє харчові отруєння, кажуть лікарі. Навіть коли вже є збудник в продукті, то це особливо небезпечно тим, що смак, запах, колір продукту істотно не змінюється, і людина, не помітивши цього, просто з'їдає і таким чином заражається. Цим небезпечний є сальмонельоз, що навіть не підозрюючи, можна заразитися. Захворювання починається гостро, температура зростає до 38-40 градусів. З'являються головний біль, слабкість, втрата апетиту. До цього приєднуються також біль у животі, нудота, блювання, пронос. Тому дуже важливо своєчасно розпізнати захворювання, кажуть медики. 8 випадків захворювання на сальмонельоз у Тернополі, 5 з яких у дітей, поодинокі, запевняють епідеміологи. У нас випадки сальмонельозу пов'язані із вживанням саме м'ясних продуктів, які пройшли недостатню термічну обробку, а також тих, які були куплені на стихійних ринках міста Тернополя, а також були пов'язані із вживанням сирих перепелиних яєць. Аби вберегтись від сальмонельозу, лікарі не радять купувати продукти харчування, особливо м'ясо, молоко та яйця, на стихійних ринках. І обов'язково пам'ятати про правила особистої гігієни.